Запорізький академічний український музично-драматичний театр імені Володимира Магара. Саме таку назву сьогодні носить ця будівля. Сучасний вигляд вона отримала у 1953 році, але історія її починається ще наприкінці 19 століття. І за більш ніж 120 років назва неодноразово змінювалась. На межі 19 і 20 століть на місці театру стояв банк. Втім, з приходом більшовиків було прийнято рішення перетворити його на театр. І вже у 1929 році тут запрацював театр малих форм. Але у 1937 році за клопотанням керівника закладу Володимира Магара театру було присвоєно ім'я красноармійця Миколи Щорса. Під час війни будівля сильно постраждала та потребувала відновлення. Перші рішення 44-го року – це відбудова даного театру, відновлення його діяльності, але цього не сталося. Розробивши декілька проєктів, в результаті було прийнято рішення не відновлювати, а фактично побудувати новий театр, але конструкційний, всі стіни, зали, вони залишилися внутрі. Будівництвом сучасного театру керував відомий архітектор Семен Фрідлін. У повоєнний час в архітектурі домінував неокласичний стиль, тож саме у цьому стилі було зведено будівлю. Особливістю цього стилю є виразність, колони, ліпнина та скульптури. Головною прикрасою споруди вважається розміщена на даху скульптура «Слава мистецтву». Це муза, поруч з якою сидять музикант і поет. Творцем скульптурної групи є запорізький митець Михайло Худас. У внутрішньому ж оздобленні театру було вирішено використовувати дорогі матеріали. Ця архітектура була націлена на те, щоб показати, що театр – це урочиста будівля, в якій відбувається щось магічне, казкове. У 2004 році за ініціативи колективу театру було присвоєно ім'я колишнього керівника Володимира Магара. А в 2016 році, відповідно до закону про декомунізацію, з будівлі прибрали всю радянську символіку. Зараз ці урочисті зали готуються приймати глядачів у новому театральному сезоні.